чому влада не займається децентралізацією енергетики? Це ж лежить на поверхні. А міні-ТЕС, вони повинні з'являтися. Ну, наприклад, в Європі ж вони працюють, у всьому світі вони, навіть в Японії вони є, в Ізраїлі, тому, який ти пригадав, теж є. Чим Україна гірше? По-перше, росіяни задовбаються бити по тисячі міні-ТЕС. Це 100%. По-друге, це вирішують проблеми. Це вирішує проблеми відключення. По-третє, це найголовніше. Це створює умови для людей і показує, що влада про них піклується. А так влада піклується незрозуміло про що. Вибачте, маленька ремарка, тут мені люди пишуть, в Києві є кінозали, які показують фільм англійською мовою. Я знаю про це. Я «Дюну 2» дивився разом з естонцями, тому що вони українську не розуміють. І ми йшли, ми дивилися в них. Так от, окрім нас трьох, ще дві людини були в залі. Це не про інше. Те, що зали є, є. Але ще раз кажу, тут можна створити дуже цікаву схему, яку легко прописати і яка, скоріш за все, буде створена. Тут же йде не про мову, тут йде про інше. Знова історія, як з бюджету отримати гроші за рахунок схеми, яку узаконили. До речі, коли я був заступником голови комітету запобігання протидії корупції, разом з командою ми більше ніж 100 законопроєктів, в яких були заховані такі схеми, знайшли і збили їх. Тому що ми розуміємо, схема є схемою протизаконною, поки із неї не зробили закон. А зараз це дуже ретельно виписується. Саме схеми стають законом. Я хочу додати з приводу мови одною ремаркою. Стаття 10 Конституції гарантує вільний розвиток мов в Україні, але саме головне, вона гарантує, забезпечує саме державну мову України. І якщо, грубо кажучи, хочуть обмежити українця, який знає і володіє державною мовою, обмежити в подальшому по призначенню на посади, я вважаю, що це питання буде вважатися антиконституційним. І я готовий буду сам подати, якщо буде така нагода, подати саме до Конституційного суду щодо визнання цього законопроекту, який зараз ще законопроект, неконституційним. Тому що не можна обмежувати громадянина України, якщо ти не знаєш мову, ну, грубо кажучи, іншої країни, призначені на посаді і так далі. Тобто це вже є фактична дискримінація за мовною ознакою, в тому числі, причому не державної мови в даному випадку. Так от, ну але то таке, за мову ми повернемося, ти правильно кажеш, це все про гроші, а не про мову. А я хочу сказати, друзі, тобто якщо в нас сьогодні, ну образно кажучи, Росія ворог, і ми кажемо, що російська, ні, це ворожа. А давайте, от хай буде дружньою англійська, слухайте, а давайте хай буде основною українська, а кому вже по спеціальності, яка мова треба буде, то хай собі там і учить. Я вважаю так, я був колись в Іраці, в відрядження як депутата, наш посол не знав мови місцевої, ну і що робити далі. Я був в Саудівській Аравії, я теж зустрічався з такими речами, що навіть в посольствах не знають. Ну, тут я вважаю, це прогалина. А причому мову країни в її перебування. Якщо Гусів поїхав в Азербайджан, він має знати, крім англійської, як мінімум має знати англійську, звичайно, це міжнародна, але знати мову країни перебування, тоді це зовсім інший рівень того ж самого дипломата чи посла в країні. Ну, але то таке, це ми трошки зайшли на інше поле бою, як то кажуть. А що стосується взагалі міні-ТЕЦ і так далі, є дуже багато проєктів, але справа в тому, що це могли би вирішувати за рахунок місцевих громад, які ж в них же бабло забрали. Коли я сперечався з Юрою Луценком, що все-таки залишилась система децентралізації, що зеленим не вдалося її зруйнувати, то теза Юра Луценка, в принципі, мені не залишила вибору. Каже, та ні, ти не правий. Децентралізація якраз трималася на тому, що гроші були на місцях, а зараз гроші з місць забрали. Все, знов треба їхати в центр, кланятися, ставати раком і задом заходити в офіс Єрмака, щоб тобі виділили на місто ту чи іншу кількість грошей. І у цьому контексті якраз таки вони не будуть зацікавлені. Вони ж гроші забирали в місцевих громад не для того, щоб дрони купити в твою бригаду. Їх же ж так і не купили, розумієш? Гроші забрали, щоб там грошей не було. Щоб мери міст, які перемогли, будучи популярними в себе на місцях, ставали раком і їхали в центральний офіс за грошима. От і все. Тобто в них питання децентралізації якраз таки було пов'язане з знищенням її саме грошима. Я тут з Юрою погодився, в мене аргументів не залишилося. Хоча, в принципі, вплив мерів ще є, але тим не менше. Тому питання будувати міні-електростанції, так само, я знаю, там є програми
цих атомних електростанцій маленьких, які, ну, не такі, як Чорнобиль, ми говоримо про іншу трошки, вже більш сучасну атомну енергетику, що навіть в разі Шухера немає радіоактивного викиду і так далі. Тобто, але нам треба з енергетикою робити її диверсифікацію по якості, тобто не тільки міні-ТЕЦ, міні-ядерки, ці атомки, верніше, і так далі, і треба уходити під землю. Це вирішує зразу багато питань, тому що не треба буде вже тягнути від, умовно кажучи, Хмельницької атомки проводи до Луцька. Вже будуть вже воно трошки по-другому працювати. Не треба буде будувати потужних ретрансляційних об'єктів, про які всі росіяни знають, бо їх з космоса видно ті ретранслятори, ті трансформатори і так далі. І вони так само туди кидають ракети і шахеди і все інше. Тому якраз такі от речі потрібно впроваджувати. Але це ж коли в тебе державницька позиція, а не коли ти один із агентів мережі Сівковича чи не Сівковича, і ти просто сидиш в кабінеті. І зараз маєш доступ до владних повноважень, і від тебе залежить доля країни. Я тобі скажу, що оці от агентурна мережа, вона настільки валить зараз країну, що це просто стало відчутним останні місяці дуже сильно. А для того, щоб Зеленський, знаєш, я зараз хочу заступитися за президента трошки, мені здається, що його помістила, офіс Єрмака помістив в такий вакуум, що він взагалі відірваний від реалій на землі. От в мене таке враження, що от саме, що він відірваний від реалій на землі. Знаєш, як Путіну приносять доповідні, і він ситуацію дізнається з того, що йому написали і принесли. От Зеленський зараз займається такою самою фігньою по відношенню всередині країни, в Україні. Він не орієнтується, що відбувається. Він розповідав, які офігенні ці споруди хороші в цьому, на Харківщині, а тут, виявляється, їх там нема, розумієш? Тобто він розповідав про те, що треба там на Запоріжжі будувати, що в нас там друга лінія потужна будується, і ми дамо всім відсіч. А оказується, другої лінії на Авдіївському напрямку кінь не валявся, розумієш? І зараз ми бачимо проблеми Авдіївсько-Покровський напрямок. Тобто, ну, таке враження, що його настільки помістили в вакуум, і він просто-напросто не орієнтується, що відбувається всередині країни. Так, на зовнішній політиці він ще щось там ляпає, але за ці ляпання ми ще поговоримо сьогодні, я надіюсь, це одна із наших тем. Так, давай тоді швидко пробіжимось по деяким темам. От, наприклад, так, в декілька слів про те, що я зараз покажу. Дивись, це дійсно велика проблема, і про неї треба говорити. ТСК все частіше потрапляють у скандали. Зокрема, один з військовослужбовців, який нещодавно повернувся з зони бойових дій, про що повідомляє ТЦК ще раз. Нещодавно повернувся з зони бойових дій, і якого призначили в ТЦК без психологічної реабілітації. Фактично, не зміг витримати емоції та намагався вдарити цивільну особу, яка, в свою чергу, продовжувала провокувати конфлікт і перешкоджати законним діям правоохоронців. Відправляти людей працювати в кризових умовах після фронту без реабілітації – це злочин. От хто за це відповість? Хто відповість за те, що викидають так хлопців, які повертаються, які знаходяться в крайне емоційно нестабільному стані, плюс завищеним чувством справедливості? І взагалі, що в нас взагалі з психологічною реабілітацією в Україні? Дуже коротко. Я скажу коротко, з психологічною реабілітацією в нас дуже проблематична історія, тому що дуже великий потік людей, і людей реально плавить. Ну, слухай, 3 роки безвилазно на війні, фактично в екстремальних умовах, може поплавити будь-кого. От. А з приводу цих речей, які ти розповідаєш, а я вважаю, що треба порушувати кримінальні провадження по 435-1, це погроза військовослужбовцю і так далі при виконанні ним службових обов'язків, заламувати і со всією строгістю закону. Якщо ти херачиш людину в формі своєї країни, то ти, значить, виступаєш за Україну. Я в цій історії якраз таки, ну, не прихильник того, що зараз треба розбирати саме цього військовослужбовця з точки зору, що його там поплавило і він не стримався. А чи він має стримуватися? Що то значить таке? Тобто крутять злочинці, там, наприклад, гвалтівника. А нам це не подобається, бо мені не подобається поліція, то я піду бити морду поліцейському. І потім будемо судити поліцейського за те, що він на мене неадекватно зреагував. Що то за фігня? Хлопці в формі ЗСУ, крапка. Вони виконують свій обов'язок, друга крапка. Якщо ти нападаєш на людину в формі ЗСУ, третя крапка, значить ти хто? Ну все, ну от мене так коротко. Тим більше кримінальний кодекс якраз таки не відміняє історію розслідування по даному факту. І оці люди, які нібито, яку він там намагався вдарити. А ще раз наголошую, 435-1. Є така стаття в кримінальному кодексі по відносно військовослужбовця ЗСУ. Ігоре, вибач, зараз не погоджуюсь, тому що закон один для всіх. Він не має права
використовувати силу проти неї по закону. Якщо треба, викликає поліцію. Це відверто. Вона не має права йому перешкоджати. Тому тут є момент. Але питання в іншому. Ти знаєш, я нещодавно спілкувався з нашим з тобою близьким знайомим, який з фронту приїхав. І він каже, я б ніколи не пішов в ТЦК. Я би людину просто вже пристрелив. Ті хлопці, які там працюють, це святі якісь. Я кажу, ну дивись, ну зриваються все інше. Ще раз кажу, вони зриваються. А я би стріляв, тому що я бачив інше. Я знаю, що це таке. Я кажу, ну тобі не можна йти. Треба проходити реабілітацію. І проблема в тому, що держава зараз ігнорує це. Фактично хлопців кинули, і зараз вони витягують на себе негатив на армію. Ти розумієш це? Це теж, до речі, дуже цікаво, хто це спланував. І те, що ті хлопці постійно під психологічним тиском, це зрозуміло. До речі, я завжди дивувався, коли патрульні поліцейські, які зіткаються з таким, ну коли там депутат «Слуги народу» починає волати на них, кидатися, бросати, і вони його не б'ють. Я дивлюсь, та вже прорізав би разів 10. Ні, вони тримаються. Заспокойтесь. Їх навчають, вони психологічно якби врівноважені. Хлоп повернувся, ще раз кажу, з війни. В нього посттравматичний синдром, він травмований. Його кинули зразу під пресинг. Це нормально? Перше, дискредитація ТЦК хто займався? Перше, да? Друге, вони казали як? От в ТЦК прийдуть бойові хлопці з пораненнями, а отих поганих ТЦКшників, які підготовлені, які психологічно врівноважені. Ми відправимо на фронт, бо вони всі погані, бо вони ТЦКшники. Так було? Так було. І що далі? Систему хакнули? Хакнули. Мобілізація покращилась? Ні. З приводу цієї історії, за яку ти говориш, я не кажу, що людина, солдат, має право бити цивільного. Я просто кажу, що в цій історії дві кримінальних справи має розслідуватись. Якщо військовослужбовець перевищив надані йому повноваження, це одна історія, але в нього є, умовно кажучи, має бути зроблена експертиза, і якщо дійсно пацана поплавило, ну, вибачте, то він тоді буде в цій ситуації неосудним, получається. Ну, я зараз просто, ну, як розмірковую, як адвокат, можливо. Але це не прибирає кримінальної відповідальності людини, яка кинулася на військового в формі, яка погрожувала військовому в формі, там теж кримінал. Слухай, друже, там до 5 років позбавлення волі. Якщо я не помиляюся, там до 5 обмежень чи позбавлення, я ж зараз не пам'ятаю, там є, ну гляну зараз просто, щоб вже освіжити в пам'яті, вже ж давно не займаюся адвокатською діяльністю, але ще раз наголошую, там теж є кримінальна відповідальність. То я кажу, чого зараз повідомили нам, що проводить службова перевірка, розслідування з приводу солдата чи працівника ТЦК. А мене цікавить звіт правоохоронців щодо порушеного кримінального провадження щодо цивільних осіб. Ну, блін, ну якщо ти сопротивляєшся правоохоронцю, стовхнеш його і так далі, по тобі порушать справу? Порушать. Якщо ти сопротивляєшся військовому, то що, можна? Ну, розумієш, то кого ми захищаємо в цій історії? Тобто мінти, вибач, недоторкані, а солдат, типу, на скайні, і що дома, що на війні? От і все. А питання вже, наскільки людина, ну, що в нас питання реабілітації, психологічної реабілітації не врегульовані в державі військові зовсім. Ну, в мене завтра дуже цікава зустріч в Києві буде, якраз з приводу з людьми, які саме професійно займаються цією історією, і є дуже багато міжнародних програм. Тільки справа в тому, що підтримки від держави цієї історії нема. От завтра я, можливо, дасть Бог здоров'я, зроблю невеличкий сюжет, який якраз розкажу про такі програми, які в нас дійсно займаються реабілітацією. Бо в нас це зараз поки що виходить, знаєш, на волонтерських засадах. Ну, от просто, в нас зараз питання на волонтерських засадах. А давайте, каже, купимо військовому разом з сім'єю путівку на озеро, і він там трошки поправить мозги. Та не поправиться мозги в цій історії, тому що людину поплавило вже там, бо він 2 роки в екстремалі був. Ну, це я так, до прикладу, сказав. Грошима не відкупимося, там треба професійний підхід. Грошима ти не рішиш проблему цю. Ну, така от мої думки. Скажи мені, будь ласка, це я розумію. Ти бачив останнє соцопитування КМІСа? Якщо ні, я тобі покажу. Останнє соцопитування КМІСа, згідно його, 19% українців побачили покращення демократії при Зеленському. Скажи мені, будь ласка, що можна віднести до цього? Темники, телемарафон, політична цензура. Що саме? Як ти вважаєш? І хто ці 19%, які
можуть сказати, що покращилась ситуація? Друже, ну що я тобі скажу? Невеликовно хворе суспільство, зазумбоване слугою народа, серіальчиками, яка різниця і так далі. Це одна частина людей. Друга частина людей, яка просто стидиться сама собі признатися, що дали в штамп. Просто-напросто. Я вважаю так. Є ще, ну, скажімо так, недолуга частина суспільства, яка просто... Ну, типа, а що змінилось? Все ж хорошо, бачите, от, все ж хорошо. Телевізор включив, працює. Тобто, розумієш, тобто люди просто не орієнтуються. Це, я вважаю, це невеликовно хвора частина суспільства, яку ми не змінимо. Це, знаєш, як мама казала, ніколи не спор з ідіотами, тому що вони тебе задавлять інтелектом. Оце от якраз така категорія людей, яка просто тебе задавить інтелектом. Яка різниця, а що ваш Порошенко би лучше, чи ще якоюсь бідою? От я сижу тут, чат читаю, Лапіна, де ти воював, напиши населені пункти, які ти звільняв і так далі. Ну, написав там список штук з 10, заби. Нічого не вибачається. Заби на це, ні, не працює. Та я тролю, я кайфую, я тролю. Але от повертаючись до цього питання, ну, мене дійсно це турбує. 43% кажуть, що ситуація скоріш погіршилася з демократією в Україні. І, до речі, наступне запитання, яке ставили кмісівці, воно взагалі мене розірвало. А як загалом за період президентства Володимира Зеленського змінився ситуація в економіці? Створення умов для розвитку, прозорість правил, справедливість, ставлення до бізнесу з боку влади тощо. Якщо вважають, що ситуація погіршилася, то, на вашу думку, погіршення ситуації з економікою є скоріш наслідком об'єктивних обставин повномасштабного вторгнення, чи скоріш наслідком певних помилкових дій влади? І тут мене розриває, тому що погіршення через війну вважають 16,5%, а погіршення через дії влади – 23%. Це ж треба було попрацювати так, щоб люди вже зрозуміли, що не війна винна, а саме влада працює як потужна. До речі, обидві причини – 9%. Ти бачиш, 49% бачить, що відбувається. А у нас Гетманцев розповідає, що гуся треба общіпувати так, щоб він не волав. Ну, він так ставиться саме до бізнесу і до людей. Про що це говорить? А я от дивлюся, друже, ну про що це говорить? Що дехто протрезвів і так далі, але я дивлюся на тих 17% на цій картинці, які вважають, що ситуація покращилася. Ну, курва, ну, блін, то це, напевно, ті якраз працівники Гетьманцева, які общіпують гусей. Оце і є тих 17%. А пам'ятаєш, як Зеленський казав, що ми будемо зшивати країну? Я так пригадую цю історію. Як я можу зшитися разом з тими 17%, які сьогодні кажуть, що в них ситуація покращилася? Розумієш? Ну це ж не ідіоти кажуть же. Це кажуть люди, які саме займаються потічками, які формують з потічків. Дивився уривок інтерв'ю нашої Скабєєвої, ну, в смислі цієї, з плюсів, як і Мусійчук, з одним бізнесменом. От. І вона каже, ну так от є ж зміни на краще. Він каже, які зміни на краще? Економіка – це бабки. Як було, так і осталось. Тільки прийшли молоді і додали 23%. Розумієш? Просто тупо до того, що було, просто додали ще 23% на себе. От і сьогодні навіть не стали займатися отжимом бізнесу. Знаєш, як то кожна влада отжимає бізнес попередників. А тут якраз таки не стали займатися отжимом бізнесу, а просто накинули своїх 23%, а ви тут виживайте, як хочете. Ну, така історія. Не найкраще. Я дивився це інтерв'ю, прикольне. Найкраща історія, я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо ви дивитесь, ви підписані, ми хочемо подякувати вам за це. Ви допомагаєте каналам розвиватися, ви допомагаєте нам. Дякую. Якщо ви ще не підписалися, але дивитеся далі, і ви будете дивитися і отримувати нову інформацію, не забувайте підписуватись. Ви допомагаєте так каналам розвиватися, просувати свою інформацію і робити людей більш знаючими. Дякую, що ви це робите. Тому зараз підписка, зараз коментар, зараз вподобайка або файник, в залежності від того, на якому каналі ви сидите. Зараз, будь ласка, не забувайте прокоментувати, напишіть, звідки ви дивитесь. Тому що дуже мало людей, таке відчуття, що ви соромитесь того місця, де ви живете. Пишіть, звідки ви дивитесь. Давайте. І поширюйте відео, якщо ви хочете допомагати інших інформувати. На каналах є кнопка і функція спонсорства. Таку функцію надає YouTube. Якщо ви хочете підтримати канал, проявити свою лояльність, допомогти йому залишитися незалежним, ставайте спонсорами канала. Дякуємо, що ви це робите. Дякуємо, що ви не байдужі. Це дуже важливо. Ігоре, скажи, будь ласка, я вчора зробив цей скрін, я тобі відверто кажу,
Я не думав, що він так розійдеться, але розійшовся сьогодні, я бачив саме цей скрін по всьому інтернету. Це Єрмак обговорив формулу миру Зеленського з президентом Всесвітньої боксерської ради. В мене запитання, скажи мені, будь ласка, він обговорив формулу миру, питання судоходства по Азовському морю. Я розумію, що це дуже важливе питання, яке треба обговорити саме з федерацією з президентом боксерської ради. Вибач, в мене запитання. А наступним буде обговорення всесвітньої формули миру з президентом Всесвітньої федерації хобі-хорсингу. Ти знаєш, коли на палку з лошадкою садяться і скачуть. Ну, це вже було все адекватно. Чи Міжнародною шаховою федерацією, чи може міжнародна президентом Міжнародної асоціації любителів хом'ячків. Що відбувається? Вони взагалі адекватні? От ті, хто ведуть. Це Даша Зарівна, до речі, веде цей канал. Я коли це побачив, чи це... Єрмак каже, хочу з вами обговорити. Як ви вважаєте, що робити з тими людьми, які проти цієї формули миру? А тому каже, значить так, двоєчка, потім два хука, щоб забити в кінець. А якщо не працює, працюйте апперкотами. Тоді апперкотами знизу в челюху, щоб розбити взагалі. І от в мене запитання, вони піаряться на всьому, чи там здорового глузда вже не залишилось взагалі? Ну, давай тако, новин нема. Зараз поки що, і їм треба чимось їх забивати. А новини ж мають бути свіжі. Тож не можна два рази підряд говорити, що Єрмак поїхав до короля Іспанії в кедах. Ну, раз сказали, другий раз сказали. Тож не будеш ти кожен день про це говорити. От. Але з приводу зовнішньої політики. Ти ж розумієш, коли я говорив, що Зеленський самоусунувся від виконання своїх службових обов'язків всередині країни і возложив цю місію тяжку, непосильну на 5-6 менеджерів з Єрмаком, знівелювавши парламентаризм, знівелювавши демократію парламентсько-президентську республіку Україна, я вважаю, що тут якраз це вони все знівельовують під ноль. Але тим не менше, то я ж це ж казав не просто так. Розумієш, на сьогоднішній день Єрмак, крім того, що він найвпливовіший лідер сучасності за версією журналу Time в Україні, він же ж хоче перебрати на себе і всі, як то кажуть, лаври на зовнішній політиці. Саме Єрмак у нас ініціатор у цих всіх речей міжнародних, про які ми сьогодні говоримо. А Зеленський в нас виконує чогось останнім часом роль фунта, якому доручили, іди, от скажеш то. І він вийшов і сказав то. От мене цікавить ці історії друге. Хто розказав Зеленському, хто йому так нарадив, може Єрмак, вийти на гавкати на Трампа. Ну, типу там, президент-лузер. Ми це обговорювали, повторюватись не буду. Або вийти на гавкати там, ну, зараз там, на Сі Цзіньпіня. Як то кажуть, от правильно, треба займати позицію, треба вже оприділятися і так далі. Я кажу, ну так правильно, спаліть мости тепер за Китаєм. Рахамія, правда, розстроїться. Він же ж там всі труди Сі Цзіньпіня перечитав. Ну, але тим не менше, ну, він вийшов на гавкав десь там на Китай. Ну, так, жорстко сказав, добре чи не добре, не знаю. Але він ще ж нагавкав і на Байдена. Вийшов, сказав, що там Байден, там як там, слабка позиція Байдена, що це слабка позиція не їхати на мій саміт миру. Ну там, де я оплески буду збирати, бо 100 країн треба зібрати. І, чесно кажучи, ответочка сьогодні прилетіла, тільки чогось мені грустно. Ответочка прилетіла Зеленському, а загрустив Лапін. Ответочка дуже проста. Байден сьогодні висловився з приводу України в НАТО. Зеро. А тепер, чувак, прийди і скажи, що ти будеш говорити тепер? Тобто ти виходиш, кажеш, про слабкість президента Байдена, а він тобі буквально на другий день вивалює. Да, я не бачу України в НАТО. Вообще, не то, що там після війни. Бо раніше Байден казав, що після війни. Він трохи інакше сказав. Він трохи інакше сказав. Він не сказав, що... Ну, він так сказав. Ні, він так сказав, як сказав. Почекай, він дипломатично сказав, але так, посил ми розуміємо. І, до речі, тоді, давай так, раз ти зачепив цю тему, і ми хотіли це проговорити, то в мене запитання. От дивись. Спочатку заяви Зеленського в бік Палестини, про Палестину. Він же сказав, що він зупинить Ізраїль. Мені цікаво тільки одне, як він буде зупиняти. Чим? А свої авіаносці Зеленського підуть на Ізраїль. Іншого варіанту я не бачу. Я уявляю, як це буде рухати особисто сам наш Рішельє. Рішельє лічно буде приймати участь в зупинці Ізраїля. Інших варіантів я не бачу. Але скажи мені, будь ласка, ну при всіх варіантах. Спочатку Палестину, потім нападки на Китай. До речі, Китай дуже коректно теж натякнув, що ви не забувайте, у вас з нами найбільший торговий баланс. І ну це натяк на те, що можна ж просто перекрити краник постачання всього, що необхідно, комплектуючих для дронів.
А де ми їх будемо брати і по якій ціні далі вже взагалі треба шукати. Всі ж розуміють це. Миттєво відреагували китайські МЗС. Далі заява про Байдена. Далі назва Трампа лузером. Ми не знаємо, хто виграє 5 листопада 22, 24-го року в Штатах. Але він вже пересварився зі всіма. От скажи мені, будь ласка, це якось допоможе Україні? Навіщо він це говорить? Це розкажу. Справа в тому, що таке враження, що зараз готується підґрунтя для того, щоб дивіться, от нас туди не беруть, там в нас погано, а от Росія пропонує нам та Южний Союз. Я зараз сказав до прикладу. І от ми для того, щоб зберегти, не знаю що і кого, бо нас з тобою вже точно це не врятує. От, але ми підписуємо те, що ми підписуємо. От і все. Тобто мені здається, що це все ланки одного і того самого ланцюжка, в якому закладений алгоритм дій. Посвари нас з Байденом, посвари нас з Трампом, посвари нас вже до кінця, розісри нас з Китаєм. От, ще можна налити на... Знаєш, я теж не в закоті від партнерства Ізраїлю. Ну, давай говорити відверто, що нам Ізраїль помагав під час цієї війни? Ну, які? Зброя? Ні. Там, допустимо, обладнання? Я тобі навіть скажу зразу. Ізраїль на рівні держави нам не допоміг, як міг. Це перше. Але від протезування до психологічної реабілітації, від допомоги десяткам тисяч біженців з України, саме допомоги, і, до речі, навіть не євреям, а саме біженцям з України, до іншого. Там є окремі історії, ну, наприклад, ти ж пам'ятаєш цю історію, коли ізраїльські гранатомети або снаряди з'являлися якось дивно у ЗСУ. Це взагалі ми не знаємо звідки, всі розуміють, що ніхто не знає. Це контрабанда. Це контрабанда, особливо з Ізраїля. Ми розуміємо, що коли з Ізраїля прийшли в 22-му році величезні кількості, невідомі люди відіслали, хто їх відіслав, бронежилети, шоломи, все інше, теж. Але... Ще раз, громадяни Ізраїля дійсно допомагають Україні і підтримують. Так, громадяни, і не так, треба громадяни, плутати так. Владу, і не треба плутати владу. Це як з Україною. Не треба плутати владу і О, саме за це хотів сказати. Але розумієш, тобто, але оця вся допомога громадян Ізраїлю, це ми знаємо з тобою. Да? Мені, наприклад, друзі присилали екіпіровку там для моїх бійців і так далі. Тобто шоломи, бронежилети, це все, ну, це громадяни, це їм велика-велика шана і дяка. Але представник влади Ізраїлю Сіві поїхав на інаугурацію Путіна. І для мене це, знаєш, типу, ну, уважаючи себе, люди так не ведуть. Ну, я так вважаю. Але ще раз наголошую, ну, Зеленський умудрився зробити все, що... Де в нас ще залишились союзники? Давай так. От де в нас ще є так, що він з поляками... Вон, кордон заблокували сьогодні опять на Раві Руській. Треба Верещучку туди відправити, може, Регульне. От вона ж там місна. Тобто розумієш, тобто з поляками проблеми, да? Ну, понятно, що там були свої виборчі перегони, Дуда, Туск і так далі, але тим не менше, у нас ми за півроку ми понастраждалися, наша економіка. Розумієш? Проблема. Ізраїль, ну, маємо вже проблему по цій заяві там. А з американцями, що з одними, що з республіканцями, що з демократами, вже маємо різкі відповіді. Тобто, розумієш, я ще не знаю, де він ще не умудрився пересрати те, що хоч щось десь здержалося. І зараз він їде на той саміт, розумієш, саміт – хороша тема з точки зору політика, але заява 100 країн буде про що? Про зерновий коридор, я вже неодноразово казав, обмін заручників і що вони там ще? А, екологічна і ядерна безпека. Тобто, він сам знівельовує цей саміт миру, звузивши перелік питань своєї формули з 10 до 3, розумієш? Тобто, от де тільки можна обісратися, ось скрізь воно обісралося, розумієш? Ну, я не знаю, як ще це назвати. Ну, по-другому, можливо, це такий тактичний ход, реверанс, не знаю. Але щось це реверанс мені нагадує останню сплетню, що Єрмак в Білорусі їздить, розумієш? Ну, я кажу останню сплетню, бо в мене ніяких доказів, звичайно, нема. Але щось таке, що мені здається, що десь щось, якісь перемовини йдуть, тільки я ще поки що, знаєш, десь нас іміють, але не можу поняти, де. Всі улибаються, ну десь же все-таки вони іміють. От. Ну, побачимо, зараз рано ще судити, то кажуть, але він не розширяє антипутінську коаліцію, він не розширяє країни, які долучаються до санкцій, він не розширяє формат Рамштайну, а він збирає 100 країн для того, щоб що? Зменшити перелік вимог, власних вимог. А одна з ключових вимог – виведення військ. Чого цієї вимоги немає в саміті як пріоритетної? Це має бути пріоритет, а не зерновий коридор. Зерновий коридор вже Збройні сили України забезпечили. Непогано, кстати.